Слава нації, пані та панове. Всі наші думки прикуті, звичайно, зараз до найвищої зустрічі, яка відбувається у Вашингтоні, тобто саміті НАТО. Ми з вами записуємо це відео у середу, 10 липня. Тобто ми не знаємо ще остаточного комюніке, яке буде після завершення цієї зустрічі на найвищому рівні, але сьогодні вже є можливість зробити певні висновки і проаналізувати, заглибившись, звісно, у нашу історію, який вислід цей саміт матиме для України. Отже, саміт, як його називають, ювілейний, 75 літ, тобто 4-го, якщо я не помиляюся, березня 1948 року у Брюсселі з ініціативи двох держав – Франції і Великобританії. Це надзвичайно важливо для розуміння глобальної політики. У Брюсселі зібралося 5 держав обговорити проблеми створення Союзу, держав оборонного союзу в контексті загрозливих подій, які відбулися у Чехословаччині, події, зокрема, 1948 року, коли у Чехословаччині відбувся комуністичний переворот, в якому жила Чехословаччина 20 років, а потім повстання і знову залежність від дикої Московії. Далі спонукали до цієї зустрічі також події, а саме блокування Совєтським Союзом окупаційних зон Берліна. Тобто світ, на превелике щастя, вже тоді усвідомлював, що нейтралізувавши Гітлера, він виростив насправді нового Гітлера. Нічого насправді в світі не змінилося. Одного тирана замінено на другого тирана. Як бачите, європейські держави, Великобританія і Франція, це усвідомлювали. І тому в Брюсселі зібралися, щоб обговорити концепцію нової оборонної спілки. До них доєдналися відразу Нідерланди, Люксембург, Франція, я вже назвала, Бельгія, тобто 5 держав – Бельгія, Велика Британія, Люксембург, Нідерланди і Франція. Пропозицію обговорили і наступив другий крок. А саме 17 березня 1948 року було підписано так званий, увага, Брюссельський договір. Позаяк зустрічалися вони саме у Брюсселі. І мета цього Брюссельського договору була протистояти надалі реваншистським силам у Німеччині і агресивним силам Совєтського Союзу. А Совєтський Союз завжди за своїм ідеологічним спрямуванням був агресором. Тобто імперія не перестала існувати. Вона змінювала лише налички. Що відбувалося далі? Далі відбувся наступний крок у березні-квітні 48-го року із відповідними пропозиціями до Білого Дому звернулися міністри закордонних справ Франції і Великобританії, аби Сполучені Штати долучилися до цієї оборонної спілки, позаяк європейці вважали, що їхніх оборонних можливостей не вистачить для того, щоб захищатися від такого монстра, як Совєтський Союз і, можливо, реваншистські настрої у Німеччині. Як зреагували на це Сполучені Штати Америки? Доєднували вони, до речі, до цього не лише Сполучені Штати Америки, а також ще одну дуже важливу державу і сьогодні – Канаду. Сполучені Штати Америки і Канада відреагували на це позитивно і, зокрема, публічності ці перемовини набули тоді, коли в парламенті Канади тодішній міністр закордонних справ, а згодом прем'єр-міністр Луї Сен-Лоран виголосив промову на цю тему. Сталося це 28 квітня 1948 року. Наступним дуже важливим кроком на шляху до підписання цієї північно-атлантичної
Угоди стало ухвалення 11 червня 1948 року в Сенаті Сполучених Штатів Америки резолюції, яка дозволяла Сполученим Штатам Америки ухвалювати оборонні угоди із країнами Західного світу. В 1948 році було розроблено, Рада Західноєвропейського Союзу розробила проєкт Атлантичного пакту, і він був підписаний у Вашингтоні. Саме в цей період виник задум долучити до цього проєкту країни Північної Європи і країни Південної Європи. Країни Північної Європи не всі погодилися із цією пропозицією, зокрема не погодилася Швеція і Фінляндія, яка щойно тепер вступила до цього блоку, ми вже були свідками цієї події. Натомість долучилися країни інші, а саме Данія, Ісландія, Італія, Норвегія і Португалія. І ось так зародився цей північно-атлантичний блок, до якого ми з вами прагнемо, але в який ми з вами вступити ніяк не можемо. Спроба перша була у 2008 році, але саме в 2008 році Путін приспокійно, ні на що не зважаючи, оголосив на саміті НАТО свою агресивну політику. Вислідом цього стала війна з Грузією і анексія її територій, а тепер війна з Україною, яка триває вже 10-й рік. Ось така історична прелюдія до створення НАТО і до цієї історичної події, яка відбувається сьогодні у Вашингтоні. Щодо України нам запропоновано замість метафори відкритих дверей іншу метафору – метафору мосту. Тепер ми у наших бажаннях вступити до НАТО маємо перейти якийсь місточок. Тобто нам розповідають про те, що насправді будуть створені якісь додаткові інституції, які будуть працювати насправді на інтегрування України до цього блоку. І основна причина не запрошення України до НАТО полягає не тільки у страху провідних держав у цьому блокові, а провідні держави – це, власне, ті, які фінансують найбільшою мірою НАТО. Полягає не лише у страхові перед путінською ядерною зброєю, а перебуває, мені здається, що це ментальний страх перед цією країною і внутрішній параліч, і нездатність сприймати Україну як реального світового гравця, що засвідчив свою силу, бо не знаю, яка би ще країна світу могла упродовж 10 років воювати з таким монстром, що значно переважає Україну не лише людським ресурсом, а ресурсом і суто мілітарним збройним. А тепер, якщо говорити відверто, то воює не лише з Московією, а воює також і з Китаєм, воює також і з Північною Кореєю. А якщо зважити на те, як нещодавно очільник Індії обіймався з Путіним, то ми отримуємо і ще одну силу, яка зовсім не стоїть на засадах миру у світі, а навпаки підтримує кримінального злочинця. Ось така історія зі створенням того блоку. І нарешті вперше цей блок за часи свого створення отримав таке колосальне випробування. Чи він дає раду з тим випробуванням? Я якось не мала би наміру судити, а лише хочу, аби ми спільно з вами проаналізували ці риторичні посили, які ми з вами вже встигли почути у перший день чи в другий день роботи, зустрічі представників країн, які входять до цього блоку. Отже, в першу чергу йдеться про виступ генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, це його прощальна промова, яку він адресував панові Остінові, міністру оборони Сполучених Штатів Америки, ідеєю якого була, власне, оця спілка країн, які допомагають Україні, названа Рамштайном. Тут прозвучало таке міркування від пана Столтенберга,
що я з оптимізмом дивлюсь на це. Союзники будуть продовжувати збільшувати свої оборонні видатки, тому що 2% – це мінімум. В усьому альянсі необхідно збільшувати видатки на оборону. До речі, коли я чую про те, як Столтенберг закликає членів НАТО збільшувати видатки на оборону, то мимоволі згадую Трампа, який, власне, до цього чи не найбільше стимулював, наголосивши, що найбільше все-таки фінансують НАТО саме Сполучені Штати Америки. І це так не має бути. Це абсолютно хибний підхід, коли найбільше вкладає в НАТО Америка. І це, напевно, вплинуло на не тільки Столтенберга, але і на всіх представників цього НАТО, аби врешті-решт вкладати дати у нього належні кошти. Бо якщо не буде належного вкладення, то чи зможе та країна, ця сполука, ця структура захищати себе? Далі дуже цікава думка. В Україні Росія продовжує свою варварську війну. Принаймні тут названо, що це війна, на відміну від Китаю, який вперто продовжує називати дику варварську війну в Україні конфліктом, наголошуючи саме на цьому риторичному прийомі. Лише сьогодні ми стали свідками жахливих ракетних ударів по українських містах, убивства безневинних цивільних, зокрема дітей. Я засуджую ці огидні акти і тільки всього, правда? Засуджуємо ці огидні акти. На саміті ми будемо приймати рішення про дальше посилення нашої підтримки Україні. А далі чи не найвища іде теза, тільки я не знаю, чи ця теза буде підкріплена реальними діями, бо найреальніші дії були би тоді, якщо би Україну запросили до НАТО. Але Україну не запрошують до НАТО з кількох причин. І не основна причина, на мою думку, те, що Росія є ядерною державою. Основна причина, що такий розклад сил, увага, на мою думку, поки що задовольняє країни НАТО, які можуть виготовляти зброю, а Україна стає полігоном для випробування цієї зброї і спостерігати за тим, як довго ми зможемо тримати такого страшного агресора. Росія повинна зрозуміти, що вони не є спроможні перечекати нас. Їй доведеться сісти і приймати рішення, за яким Україна перемагає як суверена і незалежна держава. Дав би Бог, щоб так сталося. Дав би Бог, щоб наступний очільник НАТО, пан Рютте, був ще відважніший не лише у своїх судженнях, а ще відважніший у своїх рішеннях і усвідомленні, що якщо не зупинити Московії в Україні, і якщо не сприймати Україну як територію полігон для НАТО, зокрема, то територія може розширитися і на інші країни НАТО. І врешті-решт, якщо НАТО було вислідом умовного завершення Другої світової війни, то люди би мали усвідомлювати, що Друга світова війна розпочалася у 1938 році, коли Німеччина захопила Австрію на тій підставі, що австрійці говорять німецькою мовою. Це було в 38-му році. А потім захопила Судети, частину Чехословаччини, бо там начебто жили німецькомовні чехи чи німці, які ще з тої Чехії не забралися, починаючи від 17-го століття. Тобто Друга світова війна розгорталася на нашому європейському континенті з 1938 року і тривала до 1945 року, а для нас вона, українців, не закінчилася взагалі і триває досі. Тому що наша українська повстанська армія не капітулювала. Не капітулювала взагалі. І ось цей урок історії абсолютно не засвоєний, позаяк, увага, і Франція, і Великобританія просто спостерігали за тим, як Гітлер захоплював Австрію, Чехословаччину, а потім як впала Франція, Польща і так далі. Невже не очевидно, що ці історичні паралелі надто прямі? Надто прямі, тільки чомусь країни НАТО цієї історичної підказки не хочуть чути і сприймати, а далі пити смачну каву і спостерігати з екранів телебачення, як убивають українців або як їхня зброя влучно чи невлучно працює в Україні. Далі Столтенберг зізнався у дуже важливому, над яким ми також можемо порозмислити з вами. Наша підтримка України не була очевидною. Звісно, вона не була очевидною, тому що країни НАТО були впевнені, що Україна залишиться в орбіті впливу Московії. Хоча би тому, що в орбіті впливу Московії залишилася Білорусь.
хоча би тому, що в орбіті впливу Московії залишилася і Грузія. Я розумію, що є в Грузії опозиція, опозицію її сам народ, але поки що Грузія засвідчує залежність від Московії найбільшою мірою, незважаючи на те, що втратила частину своїх територій. Тобто на сьогодні лише одна єдина країна, Україна, тримається ось цього курсу, найважливішого, аби зірватися з орбіти московського впливу. Сьогодні, щоб зірватися з орбіти московського впливу, нам слід вступати в НАТО. Бо щодо вступу до Європейської унії, то я маю певні застереження. Якщо вступати до Європейської унії ціною втрати свого національного обличчя, то виникає запитання, для чого ми це робимо. Але це інша тема. Отже, наша підтримка України не була очевидною. Це не просто, оскільки наша підтримка пов'язана з витратами та ризиками. Я думаю, що підтримка пов'язана не лише з витратами та ризиками, які мають матеріальний характер. Це пов'язано передусім із зміною ментальної картини світу. Тобто Україна, країнами НАТО, сприймалася як придаток до Московії. І, зрештою, це не є якась їхня провина. У нас значна частина українців сприймала себе як васали Московії. У нас значна частина українців трактувала себе як такі, що належні до московської культури. Тому, знову ж таки, жодних претензій до НАТО. Претензія має бути винятково до себе. Що ж ми зробили за тих 30 років, коли було проголошено відновлення української держави, аби перестати купувати московську нафту, аби перестати сидіти на газовій голці московській. Я вже не кажу про те, аби перестати говорити московським язиком, споживати їхню культуру і водити походи московської церкви, а саме всередині країни тримати службу ФСБ, полковників ФСБ, передягнутих у чорні церковні сукенки. Отже, на війні немає безпечних варіантів. Пам'ятайте, найвищою ціною і найбільшим ризиком буде перемога Росії в Україні. Ось ця думка правильна. Вона перпендикулярна, вона чітка. Це не риторична фігура, це усвідомлення того, що Третя світова війна насправді триває, тільки ви не хочете її назвати. Так як не хотів назвати Порошенко війну з 2014 року, вигадавши для цього якусь дивну абревіатуру АТО, потім АТО вийшло щось не АТО, а вийшло щось ООС. Ми не можемо цього допустити. Себто ми не можемо допустити, що найбільшим ризиком буде перемога Росії в Україні. Тобто ми не можемо допустити перемоги Москви над Києвом. Слушна думка. Результат цієї війни надасть обрисів глобальній безпеці на десятиліття вперед. Тобто розуміння того, що війна з Україною – це насправді війна із іншими державами, зокрема НАТО, є. Час підтримувати свободу і демократію. Я думаю, що варто було би тут додати, що час підтримувати правду. Свободу і демократію зараз. Так, а місце цієї свободи, демократії, цієї правди – це Україна. Дуже би хотілося, щоб Україна сприймалася не лише як територія, на якій зараз відбувається старт Третьої світової війни чи випробування на спроможність у цій війні вистояти окремо взятій країні з допомогою зброї, яку постачають країни НАТО. Ось такі думки у мене викликали те, що сказав пан Столтенберг, що сказав Байден. Звісно, було б дуже добре, якщо б Байдена сприймали як можливого переможця виборів президентських, які відбудуться в листопаді, але ця ймовірність його перемоги, на жаль, похитнулася після дебатів, які відбулися між Байденом і Трампом, які насправді маніфестують думки американського суспільства. Ми з вами не маємо жодного права навіть висловлювати свою думку на теми, яким є американське суспільство, хоча б тому, що українське суспільство у своєму національному самоусвідомленні є просто катастрофічним. Інакше у нас не було би війни, бо ми б тоді були країною на зразок Польщі, Угорщини чи Чехословаччини. А Путін іде туди, де тонко, і там, де
рветься і завойовує ці території, де існують носії, які його чекають. Але попри те, що сказав Байден, бажаємо йому здоров'я і сили. Отже, Байден розкрив американські дані про московські втрати. Московські втрати – це 350 тисяч убитими і пораненими. Як би було прекрасно, коли їх би було набагато більше, але який колосальний подвиг чинить наша армія, що ми маємо таку статистику – 350 тисяч убитими і пораненими. Далі Байден стверджує, що Україна, що Росія програє, а Україна переможе і зупинить Путіна. І оголошує нам про нову військову допомогу, а саме системи протиповітряної оборони «Петріот», і комплектувальні до них, і так далі. І наголошує на тому, що Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, Румунія – це Італія. Зверніть увагу на ці країни, це надзвичайно важливо. Румунія та Італія нададуть Україні обладнання для тих 5 додаткових стратегічних систем протиповітряної оборони. Я не знаю, що остаточного рішення щодо України, яке ми почуємо в НАТО, і ви вже про це будете знати, але те, що сказав Байден, мені здається, таким способом він рятує також і своє глобальне політичне реноме. Відомо нам іще інше, що ще в червні Велика Британія ініціювала низку переговорів зі Сполученими Штатами Америки та Німеччиною напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, щоб переконати їх запросити до Альянсу. Якщо це справді так було, то велика подяка цій державі, яка і 75 років тому разом із Францією ініціювала створення оборонного союзу, щоб відбити агресію Московії або можливих реваншистських настроїв у Німеччині. Тобто ця велика держава не втрачає здорового глузду, політичного здорового глузду. Але, як бачимо, Великобританію не почули. Незважаючи на те, що у Великобританії перемогли лейбористи, і тепер інший прем'єр-міністр Кір Стармер. Від цього прем'єр-міністра Кіра Стармера ми почули ту ж думку, що ми чули від пана Сунака, що Великобританія надала Україні ракети дальньої дії, а саме Storm Shadow, для ураження військових цілей на території Московії. І не заперечує, що Україна може використовувати ці ракети так, як вона вважає за потрібне. Зверніть увагу, що тоді, 75 років тому, коли було створено НАТО, Совєтський Союз відразу оголосив ноту протесту, зреагував на це вкрай агресивно, але як прекрасно, що тоді держави-засновники НАТО послали ніжно Совєтський Союз і вперто робили свою справу. Так само і тепер Росія реагувала на таку позицію Великобританії щодо можливості застосування їхніх ракет на вглиб території Московії. Це ще раз свідчить про те, що сміливим належить цей світ, а ті, які вагаються, програють, тому поки що перемагають деспоти, перемагають, убиваючи українців. І ракета в Охмадит про це найбільше свідчить. Як зауважив прем'єр-міністр Великобританії, тепер тло цього саміту – це вбивство онкохворих дітей в Україні. Чи це ментально змінить мислення країн, які належать до НАТО, залишаю це питання відкритим. Але для нас набагато важливіше, наскільки це змінить українців, аби вони врешті-решт весь час перестали розраховувати на чиюсь допомогу, а не творили свою програму оборонно-промислового комплексу і врешті-решт виробляли цю зброю, яку вони колись і віддали з огляду на угоду зі Сполученими Штатами Америки і з огляду на угоди із Московією. Бо ті ракети, які ми колись їм віддали, у нас тепер і летять. Отже, дай Боже нам сили вистояти у цій великій війні і врешті-решт стати сильними і самодостатніми, аби не проситися у НАТО, а аби нас запрошували у такі спілки. Слава нації, смерть ворогам.
І тепер, шановне панство, як завжди, наш проєкт – книга з бібліотеки Ірини Фаріон як пожертва для Збройних сил України. Пропоную вам книжку дуже соголосну із нашою проблемою, а саме історичного характеру, а саме про те, як наші гетьмани за набагато складніших обставин зовнішньополітичних і глобальних порівняно із нашими обставинами, змагалися за нашу з вами державу. А саме праця видатного історика Тараса Чухліба, яка називається «Гетьмани України. Військо, політика і держава». Не буде війська, не буде держави і не буде кому тоді творити політику. Найголовніше – це зброя. Тому максимально працюємо на те, аби мілітаризувати нашу з вами свідомість. Слава нації, смерть ворогам!